2. Чачо, Чачо на Дебелка, Дебелко в штрафному майданчику, пенальті ставить зараз Віктор Капієвський. Ну, він був близько до епізоду, насправді. Я б сказав, що пенальті суперечливо. Ось тут корпус-корпус грав Дебелко, сказати, що там, що він його в ноги, він йому не підкошував ноги. Я не зовсім. Герман Пеньков може його відбити. Удар від Дебелка. 3-1 на користь Карпат. Карпати забивають, і львівська публіка зараз кайфує. 3-1 у Львові. Роман Дебелко, який ще минулого сезону грав за Сталь, забиває пенальті. І іспанська революція у Карпатах може принести якісь результати, як ми бачимо. Ну, сьогодні точно вже результат буде. Я не думаю, що вони зараз за 10 хвилин пропустять два м'ячі. Серхіо Наварро. Тут вже можна пограти роль Дієго Сімеоне, помахати руками, порозповідати про зони, як треба рухатися, тому що вже все стає набагато спокійніше. Цікавий, драматичний поєдинок у нас сьогодні відбувається у Львові. Наварро.